Добрий вечір. Четвер, 21 година. Прайм Скрипін, як завжди, ми зустрічаємося саме в четвер, саме в 9 вечора на телеканалі АТR в програмі Прайм. І можна, між іншим, дивитися на YouTube-каналі Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. А так само в ефірі телеканалу АТR і на Фейсбук-сторінці каналу АТR. Сергій Стерненко, як сьогодні і попереджав, власне, анонсував. Привіт. Вітаю. У нас в студії керівник громадської організації «Небайдужі». Сергій одесит, ну, з-під, ти ж... Одещина. Ну, з Одещини. Ну, з 10-го року мешкаю в Одесі. Так. Власне, і ясна річ, що ми будемо говорити про 2 травня. Сьогодні 5-ті, річниця, роковини, напевно, я б сказав, подій в Одесі 2 травня. І так само торкнемося ще і історії з Катєю Гандзюк. Отже, про Одесу, і ви можете теж долучатися. Я не знаю, скільки глядачів, тому що всі роз'їхалися реально. І це з одного боку добре, а з іншого, сподіваюся, ви нас дивитеся. Якщо дивитеся, вам цікаво, ви знаєте, що Viber плюс 380 73 419 41 58 і Skype atr.tv. Сергій, от про 2 травня. Там згадувати це... Просто для мене це сьогодні вже другий ефір, там де ми говоримо про Одесу, тому що у нас сьогодні був ЮМН, і ми там показували хроніку подій 2 травня. І насправді це треба показувати щороку, очевидно. Сьогодні теж події були в Одесі. Ти, напевно, стежив вже ж? Так, звісно. Так. У мене головне питання, у нас було опитування. Чи зробив хтось висновки, чи покарані винні? І наші глядачі, там ЮМН, вони відповіли 74%, якщо я не помиляюся, що а де ж суди? Чи є відповіді на питання, хто це все мутив, можливо, мутить? Тому що сьогодні до Одеси так само прибули небайдужі Новінський, Добкін, Мураєв. Якщо ми говоримо про державу, то висновки не зроблені. Зовсім. Абсолютно. Всі передумови, які були в 2014 році, які призвели до подій весни 2014-го і, зокрема, до подій 2 травня, вони існують і на сьогоднішній день. Це корупційні проросійські правоохоронні структури, це проросійська налаштована влада, і це наявність російської або проросійської пропаганди в регіоні. Певною мірою послабилась проросійська пропаганда в місті, але тим не менш серйозних висновків, які б унеможливили повторення подібної ситуації, зроблено не було. Щодо судів. Суди були, і суди ще мають бути. Основний суд по справі 2 травня виправдав 2 роки тому 19 фігурантів, які опинились на лаві підсудних з проросійської сторони, серед них 2 громадянина Російської Федерації. І виправдали не тому, що в нас погані суди. От конкретно в цьому випадку в мене до судів взагалі претензій немає, бо я був на кожному судовому засіданні. А тому, що правоохоронні органи, коли збирали доказову базу, вони не ставили собі на меті реально притягнути до відповідальності винних. Чому? Ну, тому що, як у нас люблять казати, можна вийти на самих себе в такому випадку. Я особисто прокурору області Олегу Жученку надавав відомості щодо серйозних свідків, які можуть допомогти слідству, щодо інших доказів, які можуть допомогти слідству, і всі ці пропозиції були проігноровані. Як з мого боку, коли я звертався, так і коли зверталась група 2 травня. Тобто ми не бачили ні на початку, ні сьогодні жодної зацікавленості правоохоронних органів в тому, щоб дійсно покарати винних. І це дуже допомагає сьогодні Російській Федерації. Ну, якщо у вас є організація небайдужі, то, знаєш, зрештою, ми бачимо, що від журналістських розслідувань в Україні іноді буває сенс. Ну, я маю на увазі це розслідування Дениса Біуса, що воно таки дає про себе знати. А? Є розслідування. Ну, є розслідування є, і тут, ну, чи є у вас контакт, не знаю, з правоохоронними органами, з прокуратурою, скажімо, що ви готові поділитися інформацією, тому що якщо ми будемо згадувати ще справу Гандзюк, то там знову таки, якби не
небайдужість її друзів, то все б пішло взагалі в інший бік. Ну тут насправді, по-перше, розслідування паралельне з офіційним вже проводилось. І є чудовий сайт групи 2 травня. Можна зайти подивитись, там великий обсяг матеріалів опрацьовано, і в хронологічній послідовності розповідається про передумови, причини, як все відбувалось, наслідки. Розвінчується багато міфів російської пропаганди щодо теми 2 травня. Але в цілому то імена відповідальних людей за події 2 травня, вони не є секретом сьогодні, вони відомі, і пояснювати, ну я можу ще раз пояснити, чому саме ці люди, вони причетні до цих подій. Тобто тут, ну насправді по справі 2 травня немає якихось серйозних таємниць. Є відсутність тиску з боку суспільства для того, щоб розслідувати належним чином дану справу. Горбатюк, от я їхав на ефір, і там по радіо, по новинам сказали, що ну от розслідують службове недбальство чи бездіяльність правоохоронних органів. Та. І все, більше вони нічого не розслідують. От саме те, що бездіяльність міліції. Ми сьогодні показували кадри ці з 2 травня, там, де, пам'ятаєш, де вибудовували барикаду з там сміттєвих баків. І... Це проросійська барикада була зі сміттєвих баків. Так. Проросійська барикада. Там просто в першому попереду стоїть міліція. Так. І вони із-за спини, в принципі, стріляють по демонстрантам. Так, ну нікого не звільнили після цього з міліції. Я більше скажу, один з фігурантів, який був в міліції, в той день є ще одна світлина, де правоохоронець дивиться от в одну сторону, а в цей момент бойовик стріляє по нам в іншу сторону. Ось вони прямо поряд стоять. І ця людина зараз заступник начальника поліції Одеської області, звати його Іван Іщенко. Це ж не прихована інформація. Це у нас такий свій маленький голубан в Одеському регіоні, котрого ніхто не поспішає звільняти. З ним потім вже були конфлікти пізніше, коли він захищав там дуже сильно російське консульство, дуже старався вислужитись. І насправді секретів і таємниць зараз, от на даному етапі, вже по справі 2 травня майже немає. Практично вся інформація є в відкритому доступі. Прізвища тих людей, які були причетні до цього всього, вони відомі. Питання тільки в тому, чому ми, як громадянське суспільство, як відповідальні громадяни і насамперед, як мешканці Одеси, не робимо нічого для того, щоб актуалізувати це питання. Ну, точніше, робимо недостатньо. Там один Сергій Стерненко з однодумцями і ще з 5-6 громадськими організаціями не здатен змінити ситуацію. А ми бачимо, що в Україні працює тільки копнякова демократія сьогодні. Ну, в принципі, так. Ну, тобто наша правова система – це гордий птах. Поки ти його не пнеш, він не полетить. На жаль. Дивись, ти ж от нині в Києві, і тут на відстані там простягнутої руки, насправді, якщо дуже захотіти, можна зустрітися, зараз я фантазуватиму, з міністром внутрішніх справ. Угу. Я з ним зустрічався. В 17-му році. І питання про поліцейських, які ти кажеш, що тепер працюють в поліції, чому, в принципі, це ж їх перетестували, напевно? Ну, звісно, це нова поліція. Був помідор, став томат. Добре, ти... Тобто в 17-му році ти зустрічався з міністром внутрішніх справ, а от останнім часом не зустрічався? Ні. І не хочеш? І не хочу. А чому? Ну, тому що якщо в 17-му році я ще був наївним юнаком, котрий прийшов на пропозицію Борислава Берези зустрітись з Аваковим, коли він приїздив в Одесу, бо мені напередодні аваківські беркута зламали кістки перенісся, і була акція протесту у зв'язку з цим під поліцією. І тоді мені запропонували з ним зустрітися. Я зустрівся, ми поспілкувалися. Він пообіцяв, що винні будуть покарані, що поліція зробить висновки. Тепер між громадянським суспільством Одеси і поліцією буде діалог, але нічого не змінилось з того часу. Поліцейські ті як працювали, так і працюють, а слідчий нещодавно від мене припинив навіть брати слухавку по цьому питанню. Тобто нічого абсолютно не просувається. Але це якщо про персональне. Якщо більш глобально дивитись, то потім були напади на інших громадських активістів, які не розслідуються. Вбивство Катерини Гандзюк, ганебні заяви радників Авакова на цю тему, особистий Ілля Ківа Авакова, котрий мені погрожував тим, що він мене закопає в землю прямо в присутності слідчих в Міністерстві внутрішніх справ. Це було в жовтні минулого року. Я приїжджав ознайомлюватись з матеріалами кримінальних проваджень по
по замаху на моє вбивство, тому що на мене було 3 напади в Одесі минулого року. І коли я ознайомлювався з матеріалами по замаху на своє вбивство, прийшов Ілля Ківа, який там, очевидно, по іншому провадженню прийшов до іншого слідчого, але в цьому ж кабінеті. І він побачив мене, збудився, почав бігати по кабінету, махати руками, кричати, сказав, що він мене і взагалі За що? Я не можу закопає в землю. Тому що убійця, розумієш? А, ти? Так, звісно. Ківі було б набагато приємніше читати мій некролог, але я захистив своє життя здоров'я своєї дівчини, тому от отак. Ну, насправді Ківа перечитав «Страни». От я це бачив, він там приходив до Світлани Крюкової в коментарі і казав, що да, от так і бить не должно. Але що у Ківи на язиці, то у Арсена Борисовича на думці. І тому я не маю на сьогоднішній день жодних ілюзій до Арсена Борисовича Авакова. Вважаю, що ця людина повинна нести кримінальну відповідальність за все, що він робив на посаді міністра, а наробив він чимало. І я б з ним не зустрічався зараз. Я не бачу в цьому жодного сенсу. Тобто, гнилий продукт, він заново нормальним не стане, якщо він вже зіпсувався. Бачиш, пан Аваков демонстративно обіцяв зберігати спокій на виборах, на президентських, і захистити, так би мовити, громадянські права виборців, щоб не було ніяких негараздів і так далі. Не знаю, з розрахунку на що. Я не знаю, чи буде він далі лишатися міністром внутрішніх справ при новому президенті. Новий президент уже дякує Авакову. Новообраний. Не вийшов, інавгурації не було. Окей, перепрошую. Новообраний президент, він же ж записував звернення, ти казав, дякую Арсену Авакову. За чесні вибори, звісно ж, але сам факт. А як тобі результат виборів? Я не дуже радий, що Зеленський став президентом, хоча поживемо, побачимо, звісно. Але я радий, що в нас запроваджується інститут політичної відповідальності, що якщо ти 5 років брехав виборцям і не виконував своїх обіцянок, ігнорував громадянське суспільство, яке до тебе приходило, а ти казав, що поділяєш стурбованість, то в принципі це логічний програш Петра Олексійовича на цих виборах. Я не скажу, що я ним тішуся, але я радий, що суспільство вміє відповідати політикам на невиправдані сподівання. Дивись, я ж не просто так запитую там про результати виборів, тому що, скажімо, новообраний президент змушений буде робити кадрові призначення в межах своєї компетенції. А що з Луценком? Ти теж не бачився? Чи теж бачився, так. І що? Якщо питання І що? Ні, я ж не був присутній Я на цих бачився з зустрічах. Луценком. Але, в принципі, якщо бездіяльність службова, то прокуратура ж мусить порушувати кримінальні справи. Фактично має на це компетенції. Саме так. І повноваження, але чомусь, якщо ти говориш, що всі там на місцях, то я не можу зрозуміти знову, чому так відбувається. Я бачився з генеральним прокурором восени минулого року після смерті Каті. Я підозрюю, що, можливо, ця зустріч була обумовлена саме тим, що була інформаційна хвиля обурення після смерті Каті, можливо, щоб якось знизити градус. Я продемонстрував йому докази пов'язаності нападів на мене з нападами на інших людей в Одесі. І ці докази мені, до речі, допомогла свого часу дістати Катерина Гандзюк до того, як на неї напали. Він пообіцяв, що слідство буде активізоване, що прокурори будуть працювати над тим, щоб розслідувати злочини проти активістів, не тільки щодо мене. Справу було передано до Служби безпеки України. Це був кінець жовтня або початок. Це справу передали наприкінці жовтня, а бачився я з ним на початку листопада. І з того моменту нічого не змінилося. Тобто, якісь слідчі дії тривають, я ознайомився з частиною матеріалів, можу сказати, що деякі слідчі дії відбулись, які повинні були відбутись ще, коли тільки ці злочини відбулись. Але немає нових підозрюваних. Виконавець третього замаху на моє вбивство покинув Україну 17 березня і не повернувся.
його відпустили з України без будь-яких орієнтувань і так далі. І якщо говорити персонально за мою справу, то я дуже незадоволений результатами, тому що, звісно, мені хотілося б, щоб винні були покарані, і не тільки по моїй справі. Натомість ми зараз змушені бодатись, в тому числі і з Генпрокуратурою по справі Катерини Гандзюк. І, на жаль, я теж не бачу якихось серйозних принципових змін в Генеральній прокуратурі, ті, на які ми сильно сподівалися, коли до нас прийшла нова влада. Бачиш, я можу зараз бути наївним, проте те, про що ти говориш, що бездіяльність фактично така, то це називається відновлення системи. Тобто система себе просто так в такий спосіб зберігає, але мотивація нічого не робити для того, щоб цих подій там 2 травня в Одесі не повторилося. Яка мотивація в цих людей? Якщо можеш, поясни мені. Ну, от, зокрема, у Авакова і в Луценка. Ну, от, зокрема. Яка мотивація нічого не робити в плані розслідування? Так, тому я думаю, що їм важливо зберігати своїх працівників. Тобто, от насправді я можу простіший приклад навести. Коли мені поламали кістки перенісся співробітники поліції, їх не звільнили не тому, що Аваков не любить Стерненка, чи не тому, що недостатньо було доказів. І доказів достатньо було, інші фактори не заважали. Їх не звільнили, тому що вони потрібні системі. Тому що вони повинні бути керовані, вони повинні працювати по дзвінку, і для них закон має бути на другому місці в порівнянні з думкою шефа. Тому система своїх захищає. Я переконаний, що саме це і є поясненням. Але це, ти правильно помітив, це реставрація системи, по суті. Тобто всі ці 5 років система намагалась відновитись, і певною мірою їй це вдалося. Я сам себе зараз буду цитувати. Ясна річ, що я собі дозволив сказати, що про реванш, яким нам постійно загрожували, що нам загрожує реванш. Насправді бездіяльність – це і є вже реванш. І сьогодні, в принципі, я розумію, що цей політичний капітал люди здобувають, коли, приїжджають сумувати, я вже згадав, Добкін, Мураєв, Інвінський. Що? До речі, вони ж не виступають публічно, коли приходять. А знаєш чому? З 16-го року ми їх не пустили взагалі в Одесу, ми заблокували аеропорт. А з 17-го року їх, оці проросійські, які збираються на Куликовому полі, вони їх вигнали самі. Тобто не захотіли навіть їх слухати. Тому це дуже сумнівні такі електоральні бали, якщо вони приходять туди, кладуть квіти. Головне зробити сумний вираз обличчя. Але це підігравання російській пропаганді 100%. А в самій Одесі, я не знаю, просто це ж треба відчувати місто. Чим живе місто, я то був не так давно в Одесі, і там різні люди живуть. Але по настроям, сьогодні там ми дивилися, були стріми і показували, власне, цю акцію на Куликовому полі. Хто туди ходить, мені мало зрозуміло. І була акція там Національного корпусу, якщо я не помиляюся, і вони несли теж прапори Одеси теж. В самому місті яка є атмосфера? Тому що я це щороку тебе насправді запитую, якщо мені пам'ять не зраджує. Так, в цілому в місті спокійно. До речі, цього року на Куликовому полі проросійських громадян було набагато менше, ніж всі попередні 4 роки. І це безсумнівно тішить. Хоча побачимо, що буде ще 9 травня і що буде 22 червня, бо в Одесі у нас активізація ватки відбувається цілих 3 місяці. Там починається вона в квітні 10 числа, день визволення Одеси від нацистських загарбників і прихід радянської окупаційної армії, і продовжується потім 1, 2 травня і так далі, і 9. Настрій в Одесі в цілому спокійний. Одеса розслабилась. Одеса не відчуває, що є війна сьогодні в країні, і, як я вже казав, мало зроблено висновків з того, що відбулося в 2014 році, на превеликий жаль. Одеса пасивна, за винятком там декількох десятків, сотень активістів, які займаються далі громадською діяльністю. Але в цілому я можу сказати, що річниця подій 2 травня в Одесі не надто вплинула на безпекову ситуацію чи на ситуацію щодо там активізації суспільних мас. Відбулася патріотична хода, це чудово, вона зібрала багато людей. Люди прийшли, вшанували 2 загиблих з нашого боку, зокрема Ігоря Іванова, десятника правого сектора, та Андрія Бірюкова, завдяки котрим сьогодні
Над Одесою майорить жовто-блакитний прапор, а не ганчірка триколор. І слава Богу. А от ті, які збираються на Куликовому полі, ну, я гадаю, нам більше варто їх боятись, коли вони ходять на вибори, аніж коли вони збираються там біля будинку профспілок. Ну, там такі дивні діалоги. Діалоги, насправді, якби мене хто запитав, як міняти суспільні настрої з цими людьми, то в мене відповіді немає. Ну, правда, немає. І чи є сенс? І мені просто, я ж не живу в Одесі, чи там відбуваються якийсь елементарний суспільний діалог стосовно тих подій, де сторони. Ні, не відбувається. Не відбувається, абсолютно. Тобто там періодично тільки міська влада каже, а ми поставимо пам'ятник. Ми їм кажемо, ні, не треба. Ну, трошки в більш грубій формі. Вони замовкають знову, і отак от кожен рік. І все, оце весь суспільний діалог. Але з іншого боку, от з ким якщо говорити про діалог з одеситами в загальному плані, то так, тут є сенс думати. Якщо говорити про діалог з тими... я маю на увазі, власне, з одеситами. Тому що по настроях, в результаті якихось бесід, насправді, так, можна досягати зміни і настроїв, і певних світоглядних речей зміни. От я про це запитую. Ти розумієш, у нас немає навіть нормального діалогу в цілому з країною щодо подій 2 травня, не кажучи вже про одеситів. Тому що в Одесі ситуація набагато гірша інформаційна. Тому що, як це позиціонується в медіа? Так, от у нас є, умовно кажучи, нехай буде 10 телеканалів, так? Хоча їх в Одесі дуже... я умовно. Із цих 10 телеканалів 7 належать громадянину РФ Труханову, його бізнес-партнеру Владимиру Галантерніку та Сергію Ківалову. Теж проросійському. І ще є Голубов, який належить Труханову, який брав його на поруки, депутат від БПП. Всі ці медіа мають десь більш м'яку, десь більш жорстку, але проросійську риторику. Там один з телеканалів Труханова... Чекай, ти ж ходиш на телеканал, там тебе постійно кличуть. Або кликали в Одесі. Зараз я ходжу тільки... Ні, вже не ходжу вже туди давно. Ні. Після того, як вони почали поливати мене брудом через те, що я виступив в опозиції до діючої влади, то я перестав туди ходити. Там давній конфлікт з ними, в принципі. Але от більшість медіа, вона подає викривлену картину реальності. І коли там заходить розмова про 2 травня, там не говорять так, як ми з тобою можемо сказати, що 2 травня, це так, є елемент трагізму, загинули люди. З одного боку, з іншого боку... Почалося все з вбивства проукраїнських активістів. Почалося з вбивства проукраїнських активістів. Закінчитись це могло більш масовим вбивством, і якби там утворилась, не дай Боже, якась ОНР, то жертв було би тисячі, а не десятки. І там не говориться про те, що насправді 2 травня – це в новітній історії України день, коли російська гібридна агресія зламала зуби об місто, яке Російська Федерація вважала повністю своїм. Вони вважали Одесу більш російською, навіть ніж Донецьк та Луганськ. Там шалені гроші туди вкидувались. Була своя російська партія, були акції «Я говорю по-русски», встановили пам'ятник Катерині II і називали вулиці на честь російських імператорів та царів. І вони були абсолютно розслаблені в цьому питанні. І тут прилетіло. Я впевнений, що ситуація в Одесі 2 травня змінила абсолютно хід історії 2014 року і унеможливила створення цієї так званої Новоросії, яку планував. Ти минулі роки казав, що в принципі ця загроза нікуди не поділася. Нікуди не поділася, звісно. Вона нікуди не поділася, і я дуже переживаю через це, тому що, як я вже казав, не зроблено основні висновки з цього, щоб унеможливити це в подальшому. Як ти? Дивись, ти кажеш, що Одеса не відчуває, що війна. Вся країна вже, тобто, якщо ті події відбувалися в Одесі 2 травня, це ж фактично до розв'язання там великої війни з боку Росії. Так. І питання, чи поміняло у людей світоглядно... Тоді так. А зараз війна ж триває? Зараз воно таке в інерції. Дуже повільній інерції. Збільшилась набагато кількість громадян, які підтримують територіальну цілісність України. Громадяни, які виступають на підтримку Росії, позабивались в основному по куткам і бояться висовуватись. Це плюс однозначно. Але зараз все, в принципі, статично в Одесі по настроям. Тобто їх можна порівняти з тими, які були там рік тому, 2 роки тому. Нічого глобально так сильно не змінюється. Тобто приблизно одна й та сама кількість населення, як і за Україну,
які проти, які кажуть, ми вне політики. Це модна тема. Модна тема. Так. Бути поза політикою, бути вище цього, тому що це ведуть війну, значить, олігархи поміж собою не можуть домовитися. Звісно, їм вигідно просто. Це я зараз повторюю риторику тих, хто говорить, що тобто для кого не є Росія ворогом, дивно, тому що от є факт війни, от є факт окупації однієї території, от факт окупації ще однієї території, тобто Крим, Донецька частина і частина Луганської області. І невже на цих людей це ніяк не впливає, скільки смертей? Так я думаю, що цих людей не обходить кількість смертей, їм абсолютно все одно на це. Вони ж вні політики. Це те саме, що казати, я поза киснем, мене це не стосується. Окей, то задихнись. Цікава логіка. Тут з Вайбера, я правда не можу зрозуміти питання. Роман, спитайте, будь ласка, за Труханова. А що ж його питати? Але це з Вайбера. Що саме за Труханова? Труханова зараз судять. Дивись, я ж не жартую. Романе, запитайте, будь ласка, це питання з Вайбера. Все, більше нічого не є. Так, я зрозумів. Якщо вже спитали за Труханова, то я можу сказати, що Труханов має сісти. Він громадянин Російської Федерації, який досі підтримує Російську Федерацію і демонструє дива еквілібристики, і вміє перезуватись на ходу, прямо в повітрі точніше. Він перед першим туром за пару днів до виборів казав: Петро Олексійович, це все благодаря вам, на підтримку Порошенка. Пройшов перший тур, на наступний день першого туру Труханов вже зустрівся з Рабіновичем. Рабінович подякував Труханову за вибори. І Труханов сказав, знаєте, взагалі мери, вони поза політикою. Серйозно, Труханов сказав, мери міст, вони поза політикою. І нас не стосується, що там відбувається в Києві. А коли минув другий тур і перемогу здобув Зеленський, Труханов сказав, так я ж з ним знайомий давно, він нормальний пацан взагалі. А в нас є конкретні контракти, і ми готові співпрацювати з новою владою. Це щодо Труханова. Я хотів би, щоб він ніс кримінальну відповідальність, але поки що він на волі, він далі керує багатомільйонним, я думаю, що це багатомільйонне вже місто, зокрема влітку точно, містом, і продовжує буквально влаштовувати терор проти громадянського суспільства. Я абсолютно і твердо переконаний, що низка нападів в Одесі на громадських активістів – це замовлення Труханова та його партнерів. А ситуація ця з літнім театром? З літнім театром все дуже погано. Я дивився нещодавно зустріч з активістами, і прийшов хтось, я не знаю, хто прийшов говорити, що, мовляв, це літній, чомусь він вживав, що це літній кінотеатр. Колись там було кіно, 90-ті роки. З літнім історія така. У 17-му році, коли ми дізналися, що там збираються будувати ТРЦ, ми вийшли на протест. Я стрімив цей протест, за протест отримав СІЗО. Потім вийшов з СІЗО, приїхав на 16+, на Скрипін.ua. І, в принципі, тоді, ось аж до 19-го року, ситуація була спокійна. В літньому були відкриті ворота, одесити збирались на толоку, робили прибирання, проводили там масові заходи, лекції, різні культурні вечори і так далі. І от нещодавно, пару тижнів тому, активізувався забудовник. Забудовник, це так, щоб було розуміння, це партнер Геннадія Труханова Владимир Ілліч Галантернік. І поки ми думали, що робити, ми ж тоді виграли з ними в коротку історію. Знесли ворота, поставили їх на мерію, не дали вести будівництво, але ми програємо поки що вдовгу. Чому? Тому що за цей час, поки з 17 по 19 рік, на основних активістів, які брали участь у протесті, відкрили кримінальні провадження. Зараз частина активістів отримала ще арешти на своє майно через те, що компанія Галантерніка подала позов до суду на них. І, звісно ж, незалежний Одеський суд заарештував майно цих активістів. На інших, або навіть на тих же, в моєму випадку, відбувались напади. І вони відбувались практично, ось літній театр, і ось трошки часу минуло, і вже погрози, і тут же напади. Абсолютно пов'язані речі, на мою думку. А кого не вийшло злякати, там, посадити, якось усунути тиском, погрозами, тих просто купили. І я вимушений констатувати, що мої вчорашні побратими, з якими я в 17-му році виходив на акцію протесту проти будівництва, сьогодні частина з них
приходить і каже, ну, в принципі, тут не такий поганий проект, ну, ТРЦ тут не буде, тепер тут буде, вибачте, жральня, та, тут будуть ярмарка, туди-сюди, будемо наливати і так далі. От, дайте забудовнику навести тут порядок. Вони кажуть, мені набридло приходити тут прибирати. Хоча це зазвичай кажуть люди, які там взагалі не прибирали ніколи. І така реальність. Частина активістів продається. А з ними зараз борються інші активісти, які, власне, відстоюють цю позицію по захисту літнього театру принципово. Але станом на сьогодні туди вже заїхала техніка. Там вже проводяться підготовчі будівельні роботи. Як воно буде далі, я не знаю. Але це точка напруги, яка може вибухнути в будь-який момент. І, в принципі, я бачу, що ті, хто сьогодні володарюють містом, їх це абсолютно не обходить. У них бабло понад усе, і інтереси громади їх не цікавлять. А якщо там вести будівництво, то це, як любить казати Юлія Володимирівна Тимошенко, це буде катастрофа. Абсолютно. Причому тут я не жартую. Ну, бачиш, я знову як буду як наївний, в мене то ти все це перераховуєш, що кримінальні провадження, значить, проти активістів порушені, а всі, хто там був причетний до 2 травня, то їм нічого. І це все, просто я роз'яснюю глядачам, що, в принципі, це називається, що поліція, що прокуратура показують свою бездіяльність. І власне. І тут і додати більше нема що. Це наша улюблена рубрика, називається «Закон і порядок». Так. Якщо повертатися до подій 2 травня, от я дивлюсь, там у нас фейсбучні війни. Я, оскільки я людина, яка телевізор не дивиться, але тепер знаю, хто така Діана Панченко. У них є YouTube-канал. Я неправда не так. Це все одно, це телевізор в YouTube. Я такою мазю не мажуся, що називається, розумієш? Тобто я б не зміг дивитися просто навіть. Але що це за ситуація, що це вона там каже, що ти сісти маєш? Ну, звісно. Що ти вбивця? Вона ж руська, от вона і говорить те, що кажуть русські. Так, а що було? А що було? Тебе запросили, а ти взяв і демонстративно не пішов на Ньюзван, так? Ні. Спочатку мене запросили на Ньюзван, сказали, прийдіть до Піховшика, я питав, куди, та вибачте, що я це кажу в ефірі, шановні глядачі, але я сказав, що не треба матюкатись на мене, будь ласка. Вони сказали, ні, до Піховшика це в них журналіст такий є. Я кажу, ну, окей, але я до вас не прийду. Вони кажуть, чому? Я кажу, тому що ви російські пропагандисти і ви належите Медведчуку. Вони намагались мене переконати, але я сказав, що ні, камон. Ну, в мене позиція проста. Якщо я знаю, що це медіа належить російським пропагандистам, я туди принципово не ходжу. Я не буду виправдовувати, що там, ну мені там дають слово, як це робив той же Саакашвілі, або як це роблять наші чудові політики сьогодні. Ні, якщо вам там дають слово, то ваше слово потім розбавляють іще 10 словами російської пропаганди просто. От. І я їм відмовив, а потім мене тегнули під постом у цієї от Діани, де Діана написала, що Ньюзван хоче знімати щось там про 2 травня. Звісно, я розумію, що вони планують знімати, тому що це російські пропагандисти. І тегнули мене. Хтось з моїх фоловерів мене тегнув під цим постом, типу, допоможи журналістці. Ну, я прийшов і сказав, я не допомагаю російським пропагандистам. На що образилась оця Діана, почала там казати, щоб я йшов, як там Зеленський, наш новообраний президент цитував, коли я в ефірі не буду повторювати, щоб я йшов на Ньюзван, вона мені сказала. Я сказав, що вибачте, ну, до вас я сказав, що не піду. І почався срач. До мене там прийшло купа співробітників Ньюзвана, вони почали писати, що треба взагалі Стерненка посадити, щоб він сушив сухарі, ще щось. От. Ну, в принципі, мені не звикати. Знаєш, може пафосно так прозвучить, ну, я вважаю, що людину характеризують її вороги. Якщо мої вороги – це Труханов, Шуфрич, от оці от Ньюзванівські, Андрій Портнов, Толя Шарій і всі інші, то я думаю, що мені є чим пишатись, мабуть. Мабуть, я десь щось зробив правильно, раз ці люди мене так ненавидять. Ну, якщо говорити про перевзування трансформації, ну от у нас є ж яскравий приклад, теж одесит Олексій Гончаренко, який в БПП. Власник Думської, власне. А, так? Так.
Ну, він же ж був на бігбордах, я говорю по-русски, тепер без проблем говорить Там українською. ще бігборди з національною. Новоросією були якісь. Треба пошукати, ну я чітко пам'ятаю. От таке я запам'ятовую одразу. Вибач, що я перебиваю. Ні, це якраз це питання дуже просте, що от є люди, які в Одесі, принаймні, здатні змінювати позицію на діаметрально протилежну. Абсолютно. І я переконаний, що от зачекаємо ми ще місяць-два. Це ти про що, про інавгурацію? Так, і Гончаренко. Інавгурація має відбутися до 3 червня включно. Це Рада призначить, коли вона... Місяць-два якраз. І що буде? Плюс-мінус. І в нас почнеться масове перевзування. Воно вже почалося. Кернес уже там висловився теж на підтримку Зеленського. Сказав, що злочинна минула влада, а ось буде новий. Серйозно. Ну, що я можу сказати з приводу Гончаренка і йому подібних? Ми їх обираємо. Мабуть, я точно ні. Ні, я теж ні, але я маю на увазі українці, громадяни України, виборці, які мають право голосу і, на жаль, деякі ходять на вибори. Ну, мабуть, оце такий колективний портрет частини виборців. Олексій Гончаренко. Знаєш, знову-таки в мене це продовження сьогоднішнього попереднього ефіру. Сьогодні був Василь Гацько в студії. Тобто, здавалося, представник нової політичної, не знаю, нові політики, так? Бо там де Демальянс, там всі дивилися на сайт, нікого не впізнаю, нікого не знаю. Тобто не впізнавання обличчя, але нові обличчя. І ми, власне, про це і говорили. Ти так от говориш, ми обираємо. Попереду у нас будуть парламентські вибори. І тут величезне ж питання, яке пов'язане з президентськими виборами, тому що люди показали, що, ви знаєте, тобто, в принципі, я тут не буду персоніфікувати на Порошенку, тому що от вони всім старим політикам сказали, знаєте, що от туди, на вихід, на повітря. Який Зеленський президент, політик, мені невідомо. Але це чіткий сигнал для старих політиків, що ми від вас втомилися. Юлія Володимирівна, Петро Олексійович, кого ми там далі можемо, і навіть Гриценко. І навіть. Гриценко він же сказав, що більше не піде на вибори. Та куди ж уже? Слава Богу. І тут питання, чи з громадського сектора може вийти нова політична сила, довкола якої гуртуватимуться, об'єднаються, щоб у нас був вибір на парламентських виборах, щоб ми не наступали на ті самі граблі, вже обираючи поміж згаданих персонажів. Та я більше скажу, у нас Медведчук в парламент проходить на оцих виборах. Тобто у нас буде вже народний депутат Віктор Медведчук. Є дзвіночок, це прекрасно. Ми повернемося до цієї теми. Є дзвіночок. Добрий вечір. Доброго вечора. Так, прошу. Таке питання до гостя. Одеса взагалі, вона перезувається при кожній владі, встигає, верхушка. Скажіть, будь ласка, щодо ментальності одеситів, так як ви одесити, чи вони так само перезуваються, як політики, пристосовуються до будь-якої влади, чи більш статично так, між людьми? І друге питання, чи варто людей там переконувати у їхніх поглядах, чи краще залишити все так, як є? Дякую. Дякую за питання. Щодо одеситів, то, в принципі, одесити мало вирізняються від інших мешканців України щодо свого ставлення до влади. Як і більшість українців, одесити владу не люблять. Причому в Одесі прослідковується такий цікавий феномен, що частина одеситів любить місцеву владу і ненавидить київську. Для них це різні поняття, не поєднані взагалі, не взаємопов'язані між собою, хоча рушничок єдності ж вишивали, як це вони можуть бути різними. І процвітає в Одесі, та й в цілому по Україні, дуже сильний патерналізм, коли одесити говорять, що я ось тут, влада десь там, мене це не стосується, я вні політики. І це велика біда насправді, тому що люди не розуміють своєї відповідальності і не готові щось робити для того, щоб змінити свою країну. Я наводив цей приклад, по-моєму, ще на 16+, що коли в муніципальному таборі Вікторія згоріло 3 дівчинки живцем, і ця пожежа була спричинена тотальною корупцією міської влади, то під міську раду вийшло декілька сотень одеситів. Мала б вийти вся Одеса.
І потім ще частина батьків, дітей, які лишились живі, взяли гроші у Труханова, це Труханов сам казав, що він роздає гроші, і сказали, та ні, це класний мер. Ми нічого проти не маємо, ну, бо їх діти лишились живі. Це велика біда. Друга частина питання у нас стосувалась... Вилетіло з голови. Та я, в принципі, це питання вже ставив. Тут у нас дублюють глядачі, Ну, в принципі, мої питання. Я тобі прочитаю, я не бачив. Питання з Вайбера. Вітаю, якщо можна, запитання до гостя, що заважає, на вашу думку, об'єднатись проукраїнським силам. Я тільки зараз побачив. Чому активісти і громадські діячі не можуть знайти спільної думки і діють окремо одні від одних? Ну, насправді, це продовження теми про нові політичні сили. Насправді, багато активістів почали діяти спільно. Зокрема, по ініціативі «Хто замовив Катю Гандзюк» – це дуже хороший приклад горизонтального об'єднання, на мою думку. Погано, що з такого приводу, звісно. Але, на жаль, нас рідко коли об'єднує щось хороше. Частіше нас об'єднує щось негативне. Чи буде політична сила, чи здатні активісти утворити політичну силу і нові обличчя, і ось це все? Я щиро вірю, що здатні. Я дуже хотів би бачити нову політичну силу, я дуже хотів би обирати до українського парламенту, а потім і на пост президента, наприклад, Уляну Супрун. І людей, які будуть у неї в команді. От я особисто хотів би це бачити. Чи буде так, чи ні, я поки не знаю, але висловлюю щирі сподівання на те, що... Чи захоче сама Уляна Супрун? Ні, я навіть зараз от можна безособово сказати, без Уляни, але в нас достатньо, в принципі, молодих людей, які здатні брати на себе відповідальність і котрі не замазались. От це все, що в нас тривало останні 20 з гаком років під назвою «Українська політика». І я думаю, що ці люди зможуть щось утворити. Питання тільки, наскільки виборці готові підтримати цих людей. Так? Тому що, окей, ми уявімо, зібралося 100 крутих активістів-реформаторів. Зробили партію, пішли на вибори. Де взяти гроші на бігборди, на політичну агітацію? Треба йти від дверей до дверей, насправді. Від дверей до дверей, якщо ти йдеш на парламентські вибори списком, а не мажоритаркою, ти всю Україну не обійдеш. На жаль, у нас велика країна. Це so difficult. Підіть попрацюйте в полі. Ні, звісно. По-іншому воно не працює. Ні, я не виключаю того, що треба йти працювати в полі. Звісно, це безперечно потрібно робити, але ж мова стоїть про те, що нам будуть протиставлені, умовно, величезні ресурси. Це медійні ресурси, коли багато новітніх українських політиків і олігархів мають свої телеканали. Нам будуть протиставлені чорні технології, нам будуть протиставлені адміністративний тиск, адміністративні ресурси, можливо, кримінальні провадження нові, тощо. Тобто можна перелічувати безліч. Тут же ж питання таке, що це має бути взаємодопомогою від виборців до кандидатів, від кандидатів до виборців. Якщо цього не відбудеться, двостороннього процесу підтримки, то буде складно. Але я все-таки сподіваюся на те, що це в Україні можливо. Ми просто зараз, я спостерігаю, останні 5 років ми тільки починаємо формувати якусь українську політичну культуру, хоча культурою це називати дуже складно. Чому? Часом. Дивись, ні. Тут я з тобою можу погодитися. Культура, ми сьогодні знову про це говорили. Політики вилізли з президії. Тобто вони більше не сидять з президією, трибуна. Навіть... Тобто одна людина це практикувала. І це президент Порошенко. Навіть знаєш, Порошенко ж зустрічався із членами ініціативної групи «Хто замовив Катю Гандзюк». Я зустрічався з генеральним прокурором. В принципі, уявити, що це могло б там відбутись 5-10 років тому, це unreal. Зараз це вже стає реально. Тобто вікно Овертона трошки повертається. Сьогодні одного з підозрюваних в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк, а результат це вже Ігоря Павловського випустили з СІЗО під домашній арешт із обов'язком носити браслет. Рафік не винен. Я не знаю, як це коментувати. Мені складно цензурно взагалі коментувати тему покарання для вбивць Катерини Гандзюк. Коли двоє вбивць і при посадах сьогодні лишаються, хоча Петро Олексійович обіцяв їх звільнити, по-моєму, там ніяких ВО не призначили. І... Рішуче. Не кажучи вже про те, що вони на волі можуть впливати на слідство. Впливав на слідство Гордєєв, їздив до Грицака, це в матеріалах слідства інфо є свідчення Рищука, його заступника, який його вже здає. А Мангер, який опинився на лаві підсудних в якості підозрюваного, він на волі, відновився на посаді. Йому змінили підозру.
змінили підозру, він уже не замовник вбивства, він уже замовник тяжких тілесних ушкоджень. Тобто, ну, по суті, ми от майже дісталися до замовників, але вони все одно не сидять. Ну, я думаю, що ті люди, які до цього причетні і відповідальні за це, вони дуже сильно з часом пошкодують. Я переконаний, що замовники будуть покарані, вони будуть притягнені до відповідальності. Питання лише коли. Але ми цю справу дотиснемо. Угу. Ну, дивіться, читаю стрічку новин. Тут є, окрім цієї новини, що Павловську відпустили під домашній арешт, є інша. Суд дав бразильцю Лусваргі 13 років тюрми за допомогу бойовикам ОРДЛО. Угу. Після чого він дав? Отож. Нагадую. Так. Нагадую, так. Після того, як Лусваргів піймали в РПЦ, який зараз маскується під назвою Московський патріархат, привели його так от за ручку, чемно, люб'язно, до Служби безпеки України, актуалізували тему того, що а чого Лусваргі не сидить, і все, і Лусваргі почали саджати, почали його... Ні, ну там були проблеми в активістів, що їх звинувачували в тому, що, ну, тобто... Та, не знаєш хіба? Що відкрили кримінальне провадження? Угу. Так це ж, ну, насправді не такий значущий факт. КПК чинний, Портновський, до речі, мій друг Портнов. Він прописаний таким чином, що за будь-яким зверненням, за будь-якою заявою потрібно відкривати кримінальне провадження. Так, тому що перевірка відомостей в заяві, викладених без внесення в ЄРДР, не допускається. Якщо слідчий відмовляє внесення в ЄРДР, то будь-який слідчий суддя має задовольнити таку скаргу і внести в ЄРДР, відкрити кримінальне провадження. Сам факт відкриття кримінального провадження, він ще абсолютно ні про що не каже. Це просто, ну, от отак у нас закон прописаний. Ну, в принципі, це правильно, я гадаю. Але інша річ, що в нас не зовсім журналісти розуміють тонкощі КПК завжди, та, і не завжди от, є експертами прямо геть от в цій темі. Ну, це насправді не дуже така проста тема, але багато хто це сприймає як за медіапривід. Ну, тут немає ніякого медіаприводу. Розумієш, там я можу пояснити, це дуже зручна з медійної точки зору, скажімо, репутаційна шкода. Так. Тому що журналісти одразу, нас ти правильно задав, що вони невігласи насправді, правові, в переважній своїй більшості. І вони починають одразу, що ось оголосили підозру, все, він злочинець, все, відмивайтеся тепер. Гірше. Я читав взагалі, що коли Мангеру обирали запобіжний захід, то виявилося, що йому винесли вирок. Ну, якщо глядачі не в курсі, то запобіжний захід – це те, що на досудовій стадії обирається особі, щоб вона там не втекла, не знищила докази. Коли ще іде судова тяганина, триває слідство, і тільки потім будуть досліджуватись докази. А вирок – це коли вже от розглянуто кримінальну справу в суді повністю по суті, і суд каже винен, не винен, в психушку, у в'язницю або на волю. Ну так, умовно. така процедура. Так, але у нас багато хто не розуміє відмінності в цьому, і це теж проблема насправді. Я, знаєш, не хотів свого часу, коли був молодий, іти навчатись на юриста. Зараз розумію, що це, в принципі, варто було б юриспруденцію запроваджувати так з класу. Юракадемію до Ківалова? Ні, Боже збав. Дзвінок у нас є чи немає, бо я міг просто пропустити. Правознавство варто було б запроваджувати ще з класу 4-го. Є дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Так. Світлана Вибачте, що довелося так довго Черкаської чекати. області. Так. Я стосовно виборів, я вже трошки припізнилася, мабуть. Коли була Революція Гідності, Ольга Богомолець подала свою кандидатуру на президента. І я зголосилася бути волонтером. Угу. Я наскільки повірила, що людина, яка пішла допомагати, ну, маючи такі кошти, що я не розбирала, що така людина, я не заходила в Вікіпедію. І взагалі я їй повірила, тому що був запит, мені хотілося вірити. Зараз я про це каюся, але я що хочу сказати, тоді був запит на нові обличчя, і зараз є дуже великий запит на нові обличчя. Я покрила більшу частину дільниць, ні копійки не отримавши і ні копійки нікому не давши. Зараз запит є такий самий, і я вірю в те, що коли появляться нові люди, які, вони є, вони впізнавані, і навколо ЮМН вже є фішки, в які ми віримо.
таких як Сергій Стерненко, таких як там Леонід Остальцев, таких як Валера Ананів, молоді люди, які політики і не політики, як Єрмоленко, їх багато, вони різні. Я з Одеси знаю Стерненка, знаю Олена Добровольська, знаю Зоя Казанжи. Я вірю цим людям, я готова таким людям, і я така не одна, їх багато. Я вірю в те, що можна не вкладати гроші, але наскільки великий запит нові обличчя, що люди готові за ними йти. І я дякую, що ви є. Угу. Дякую вам за дзвіночок. Мене от не дажуть брехати, тут написано, глянь, на що є запит. Тобто це раніше не все, до дзвінка. І це до тебе питання. Як ти думаєш, на що є запит? Тому що ми сьогодні Гацька оце душили, що називається, душили. А він так і стосовно цього відповіді не дав. Але це надзвичайно цікаво. На що? Вон у нас новообраний президент символізує повністю те, на що є сьогодні запит. По-перше, як показали соцопитування, на низькі тарифи. Але насправді запит є на позасистемних людей, на людей, які не були раніше в політиці, або не забруднились, перебуваючи в політиці, на людей, які не ототожнюються з тими, хто керував країною. Це, напевно, кон'юнктура, ти маєш на увазі. От кон'юнктурна політика, коли тобі говорять одне, а роблять зовсім інше. Це називається кон'юнктура. А політика, в слові політика нічого поганого немає. Я кажу про старий тип політиків, от ті, хто керували країною всі ці роки. Є запит на кадрове оновлення в країні. Це хороший сигнал. Питання тільки в тому, ким ми замінимо тих, хто в нас був. Тому що, якщо ми про це і говорили, от тобі міністр внутрішніх справ, ось тобі генеральний прокурор без юридичної освіти, тому що так от Рада вирішила. Зараз ще, якщо Медведчук... А ось є нове обличчя Києва, нове обличчя. Зараз, якщо ще Медведчук, Боже збав, зайде в парламент і візьме, як показує соціологія, від 15 до 20%, він ще може долучитись до коаліції, формувати уряд. От тоді в нас будуть нові обличчя. Але це широка тема, вона більш філософська, мабуть, на що є запит. Але от якщо так стисло, то так, це на нових людей, це на нові підходи до ведення політики і насамперед на комунікацію. Тому що в нас, об'єктивно, хоч там і були зустрічі президента з нашою ініціативною групою, хоч і я зустрічався з генпрокурором, а до того ще навіть з Аваковим, Господи помилуй, все одно немає нормальної комунікації між суспільством і правлячими елітами. Зазвичай вона з'являється перед виборами або під час виборів. Якщо брати історію з Катєю Гандзюк, я хочу нагадати, що ці політики, про яких ми говоримо про політиків, кон'юнктурників старої формації, то слід просто згадати кадри власне в Херсоні, коли прийшли друзі, і до кого вони зверталися? До очільника облдержадміністрації. Він, коли вже підійшли отак от впритул, і, вибачте, з ненормативною лексикою ми почали пояснювати, куди йому йти, і була реальна загроза там контакту. От тоді, це в день поховання. Так, це тоді виходить, тоді вони розуміють. Оцю комунікацію вони розуміють. І ще вони розуміють комунікацію, коли рейтинги падають. От коли рейтинги впали, то треба терміново зустрічатись з активістами. До цього ти просто, коли активісти приходили до тебе під адміністрацію, ти казав, я поділяю вашу стурбованість, а тут давайте спілкуватися. Є питання з Вайбера, як справи у Тимура Нішнянідзе? Тимур Нішнянідзе – це мій друг, я маю пояснити глядачам. Це мій друг і колишній консул Грузії в Одесі. Він, коли Саакашвілі працював в Одеській облдержадміністрації, входив до його команди, потім відійшов звідти. Та нормально в нього справи зараз. В нього ж були теж проблеми якісь. По ньому відкрито кримінальні провадження Генпрокуратурою. Йому повідомляли про підозру, але справа ця не рухається абсолютно. В нього конфіскували частину майна, яка була записана на благодійний фонд, і все стоїть. Тобто справи є, руху немає. От, власне, це класична історія, до речі, з кримінальним переслідуванням людей, які тобі не подобаються, а в тебе є владні повноваження. Тому що в мене є ще 3 кримінальних провадження. Я ж, крім того, що на мене 3 замахи було, я ще наркобарон, як це правильно, викрадач сепарів і хуліган.
був раніше організатором масових заворушень, став хуліганом. І ці справи теж не розглядаються. Вони всі в судах і всі стоять на місці. Давай будемо завершувати красивим питанням. Тут добрий вечір. Почув, що в Одесі забули, що в Україні війна. Я з Маріуполя. Це Вайбер писали. Так ось у нас давно вже теж забули, що війна. І все частіше чую, коли лунають вибухи, коли вже вони настріляються, і впевнений, що багато людей з задоволенням отримали б російський паспорт. Як з цим боротися? Правовими методами як боротись, чи неправовими? Окей, я відповім, як правовими боротись методами. Але 20 секунд. Збільшуйте громадянську активність, проводьте роз'яснювальну роботу, бажано без фізичних зауважень, та допомагайте цим людям покинути Україну, якщо вони мріють про те, щоб в Україні була Росія. А не правові методи, я думаю, ви і без мене знаєте, але я ні до чого не закликаю. Сергій Стерненко, керівник громадської організації «Небайдужі», був у нас сьогодні в програмі «Прайм Скрипін» на телеканалі ТР. Так само нагадаю, що цю програму можна дивитися на YouTube-каналі Скрипін.ua і Ukrainian Media Network. Дякую, що були з нами 2 травня. Хорошого вечора.